традиції, автентика рідного краю у гармонії з принципами християнства. Все це про традиційний для Закарпаття фестиваль «Свято Писанки», до якого активно готуються всі освітяни краю. Важливість цього конкурсу для не стільки для освітньої сфери, наскільки для духовного розвитку підростаючого покоління, оскільки ми все-таки виховуємо майбутніх патріотів. Патріот, який не вихований на історичних, духовно-культурних надбаннях народу, я його просто не бачу. І, напевно, дітям потрібно прищеплювати любов до минулого, до культурно-духовних традицій нашого народу. І я дуже, все-таки, дуже рада за те, що все-таки наш край, наш регіон більшою мірою дбає про виховання майбутніх громадян України і виховання саме на духовних традиціях Закарпаття, зокрема. У нас проходить 6-й міський фестиваль-конкурс «Воскресним писанком». Ми його розпочали в актовій залі, дуже урочисто. І всі представники всіх закладів освіти, дітки і дорослі були присутні в залі і виконували дуже гарну пісню про писанку. Це отакий був початок фестивалю. Ну, а зараз ми знаходимося у виставковій залі. Тут журі на чолі із головним спеціалістом управління освіти, релігії та у справах національностей Світлана Юріївна Косик оцінюють тематичну композицію і оформлене дерево, великоднє дерево. Кожний заклад мав представити по 5 писанок із різних номінацій. Передвеликодний період – це хороша нагода згадати унікальні традиції писанкарства, ткацтва та вишивки. І все це руками юних майстринь. Це дуже заспокоює, коли малюєш писанку та зразу всі думки йдуть погані і просто хочеться малювати. Подобається, бо тоненькі візерунки, рівні лінії виходять. Дуже люблю робити різдвяні писанки – сині, білі, блакитні, вони улюблені. Тут дітки в будь-яких техніках, у 7 техніках. Це може бути і воскова писанка, представляти роботи, і бісерна, і квілінгова, і навіть випилювання. Ну, гімназія представляє сьогодні у 2 техніках. Це ви бачите, діточки випилюють, тобто прорізну техніку роблять зернівку, а також традиційну писанку. Такі фестивалі та конкурси безсумнівно стоять на варті українських традицій, а виховний процес серед молоді вдало поєднує як рукоділля, знання рідної історії та прививає любов до рідного краю.